У нас сусідка дуже така. Ви зараз... Ми не в Польщі. Бой. А де? Не гойкайте. Ми не гойкаємо. Поки Чехії казала. Вони в Польщі, чи ви дурні? Чи робитеся? Ні, сама не кажу. Ужас. Чого ви дві не сидите в одній кадрі? Бо ми не хочемо. Чехія, I know. Ще щось? Смішно? I know. Донатьте мені на шоколадку, бо їла б вам шоколадку. Поляків я люблю. Клас. Татушку з сестрами, думаю, ні, три. Three. Там не купиш загарно. Та що, я піду до Міта куплюсь. Ми все переведемо. Ми все переведемо в крону. Будеш моєю жінкою? Конечно. I know. Буду. Мені сьогодні справді дуже злипало. Ти файна дівчина, дякую. Господи, яка робота. Мала мова. Ну. Ай, ну, подразте. Діти спати. Ви сестра, ні, ми брати. Щось брови такі. Не... Давай до мене. Сам ти куро. Тобі є 20, ні, мені 30. Як вам? Всім, кому мені вже 25 років вийшло. Та дай сидять. Клініка вже зачухана, ні? Вже вбила цю. Чого то не йде в сині? Доброго, ой, добре, гарного вечора, папа, Міша. Як вас там чехи люблять, ну, дуже нас люблять. Моя студія. Прокурова та жарт, добре. Подобається чех, звісно, ну. Скидай туй. Вона видасть. Боже, типа я підберу неї, ні? Та мені сподобалося дуже. Я дуже рада. Жулик, ти мені не довіряєш усі в житті. Ти хочеш шукати голку з великого дерка в чехах? Не відбере. Я ще одне й відберу. Господи. Господи, що пише, то ти в шоці. Запрохуй його на 5 минут. Ні, найпише, ти що. Я йому відповім. Привіт, красавіця, привіт. Старша та хитра, та дальше не. Така в неї суха кожа, видите?
А борщик готувати вмієш? Ну, яка ти разниця? Я ж кромплі подбила, нічого. Як діла? Хорошо у тебе. Де мені вас шукати в Україні? Нас не треба шукати, ми самі знайдемо. Та смішний смішарику. Закусу та в ЗАГС. Но. Ой, ну. Тебе. Ясно. В тебе як діла? Но. Насильки скину ціль. Дякую. 100 гривень на шоколадку. Взагалі-то шоколадка 105. Дякую. Ти все можеш шукати. Скомець. Так, такі. Будеш моєю жінкою, куплю шоколад. Я все сама куплю шоколад. Дякую за підписку, Салім. Каріна. Я в шокі. Ти не слухай. Кажу, слуха. До старших, то хитрує. П'ять на... Що призупинено? Пок... У тебе 10%. А, зараз на зарядку. Покладься на зарядку, любить. Я не покладуся. То я себе покладу. Дякую за мороженку. Ну, я в шоці стяжу велику. 5 гривень за... Буду тебе за... на руках носити. Це що, чоловіче? Тю-тю. Боже, я низька, не така, гео, все. Ні? Якась страшна низька. Дурна. Справді. Якась дурна низька, не страшна. Каріна, все добре. У тебе все добре, може. Ти гарна. Дякую, файно. Всяк має ліпше, кажіть. Іванко, прилечу, йдемо десь на каву. А я буду тебе шукати гроші. Да, господи, шукай, знаєш кого? Знайти ту і не кажу кого. Чекай, я вам оповім. Долбойоб. На нашу. Хай лікать, я вони не трогаю. Скільки тобі? Скільки тобі? Мені 25. Можеш писати нормально. А тобі скільки? Іванко. Що? Добре. Прилетить та йдеш на каву. Добре. Я та не п'ю відвідала. Каву, казала, може стара. Мені 25. Дай мені лише ту резинку розу, жовту. Тобі 16. Такий класний. Як ти, мадам? Не спиш по... Та будеш їсти. По ночам. Це сестра Іванка Айна. На мій брат. Ник. Десь нас бачив Віктор. Ой. Що ми з бровами? Пощу. Ну що? Сидиш ти, пирги, вовк, і годиться нічого нам писати. Ну все тобі треба було. Казала б нормально будь. Дякую, ти Толя. Чо, напиши, ану. І ще щось напишеш. Дякую за 15 трендочок. Напиши, дитина.
життя, очу розуму усьому життя. Якийсь дурненький. Все, як ти хотіла.